І тепер про авіасполучення. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що за 48 годин Україна закриє кордон для іноземців. Про це він повідомив 13 березня близько 15 години. Всі громадяни України, які перебувають за кордоном, зможуть повернутися додому. В аеропорті Дніпра призупинили міжнародне сполучення лише із Тель-Авівом. Це зробила авіакомпанія МАУ. В аеропорті посилили заходи безпеки, впровадили температурний скринінг і прибирання частіше та ретельніше. Особлива увага до тих пасажирів, які повертаються із країн, де вже зафіксовані випадки коронавірусу. Зараз ми перейшли на ежечасну обробку, дезінфекцію всіх наших общественних помещений. Поки на сьогоднішній день ми не виявили пасажирів з дуже високою температурою, яка може бути признаком коронавірусу. Круглосуточно дежурить скора допомога, яка оснащена всім необхідним, включая тести, експрес-тести на коронавірус, які дозволяють достатньо швидко зняти підозрення або відправити на більш детальне обслідування.